В Україні більше не люблять електронної музики. Концерт піонера цього напрямку Жана-Мішеля Жара глядачі практично проігнорували. Чому українців не зацікавило світлове шоу музиканта-рекордсмена, який колись збирав найбільші у світі зали, з'ясовувала Наталя Нагорна. Всі ці люди чекали на Жана-Мішеля Жара давно. Всю сознательну життя. Він працює зі світлом та музикою без слів. Проте справжні шанувальники напередодні концерту наспівують улюблені композиції. Там та да дам там, там та да дам там. Там та да дам там. А в це время. Таких музикальних у залі небагато. Партер, сектори та фан-зона напівпорожні. Жан-Мішель Жар кілька разів потрапляв до книги рекордів Гіннеса, як людина, на шоу якої приходять мільйони шанувальників. Сьогодні у Києві у Палаці спорту менше тисячі людей. Чому їх так мало, пояснюють самі фанати творчості Жара. Україна, мабуть, дуже мало знає. Контингент немножко не тот. Фізкультурщина. Вот. Дедушка старий вже, і дедушку не знають. Вот. Плохо, конечно, но что делать, да. Билеты слишком дорогие. And have a good evening. На сцені він у власних мандрах та інсталяціях. І навіть у напівпорожньому залі Жан-Мішель Жар все одно вдячний тим, хто його досі слухає і дивиться. Дякую! Thank you! Наталя Нагорна, В'ячеслав Філюшкін, інформаційна програма «События».